Всім привіт! З вами перша Львова студія автодетейлінгу Imperial Garage. Мене звати Володимир Зівенковський, я керівник та засновник. А в нас у роботі був новесенький автомобіль, це BMW AX1, перший автомобіль в Україні, приїхав до нас на детейлінг-захист. Ми захищали на даному автомобілі зони ризику антигравійною плівочкою та весь автомобіль покривали нанокерамікою. І давайте спочатку подивимося, як круто виглядає все-таки цей автомобіль. В першу чергу на даному автомобілі ми захистили зони ризику антигравійною плівкою. А саме ми захистили повністю весь капот, передню оптику, весь бампер, все біле глянцеве, захистили чорну глянцеву решіточку повністю та всі чорні глянцеві елементи, які є спереду по бамперу. Після того ми пішли вже на поклейку передніх крил повністю, передні арочки в нас захищені, дзеркала та зони під ручками. В обов'язковому порядку на даних автомобілях ми захищаємо чорні глянцеві елементи між дверима, тому що вони дуже швидко царапаються. Лючки до заправки чи автозарядки та поличку заднього бампера, так звану зону погрузки. Також на даному автомобілі ми захистили дверні пройомчики, так звані внутрішні пороги, повністю по всій довжині, щоб вони не оббивалися п'ятками і не зацарапувалися. Для полегшення догляду за дисками ми їх обробили спеціальною жаростійкою керамікою, щоб запобігти проникнення гальмівного пилу та бітуму всередину структури. Після того, як всі зони ризику вже були заклеєні антигравійною плівкою, решту автомобіля ми захистили двохшаровою нанокерамікою, вікна захистили в антидощ, а передню частину автомобіля, там де була плівочка, захистили спеціальною гідрофобною керамікою. До речі, про гідрофобну кераміку ми вже показували в попередньому відео по BMW X5, можете от подивитися, хто ще не бачив. В салоні даного автомобіля ми обробили повністю всі шкіряні покриття захистом. Він є на натуральній основі, полегшує максимально догляд за шкірою, тобто будь-які забруднення, які тут будуть з'являтись, вони будуть легко забиратись просто вологою мікрофіброю. Так само повністю оброблені всі глянцеві елементи, і на монітор ми наклеїли захисне гартоване скло. Також не залишили без уваги так звану зону ризику, рамку навколо лобового вікна. Ми заклеїли ось тут полоску на 20 см зверху, заховавши під лобове скло і бокові стіечки. Отже, якщо ви бажаєте захистити ваш автомобіль надовго та надійно, привозьте його до нас на безкоштовну консультацію, де ми підберемо індивідуальний комплекс саме під вас. Зі всіма нашими роботами можна ознайомитися в наших соцмережах, які є в описі знизу під відео, і чекаємо вас всіх в гості.